Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут этой студии с гостями, которые к нам подключатся в эфир. Мы обсудим основные события сегодняшнего дня. Мы работаем в прямом эфире. Вы можете к нам присоединяться на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну, я начну наш эфир со следующего информационного сообщения. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джепар во время встречи с послом Кипра обсудила платформу по деоккупации Крыма, а также актуальные проблемы полуострова. Об этом она сообщила на своей странице Twitter. Вот что там написано. Провели змістовну зустріч з послом Кіпру Луїсом Телемаху. Обговорили актуальні питання, бачення ситуації в регіоні, Криму, співпрацю з міжнародними організаціями і Кримську платформу. Подякували за підтримку територіальної цілісності України і запросили до участі у флешмобі ЮНЕСКО-75. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». З нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Добрый вечер. Набирает сейчас обороты инициатива по созданию крымской платформы, которая занялась деоккупацией полуострова. Вот как вы думаете, участие каких стран в данной платформе повлияло бы на наиболее эффективную ее работу? Якщо говорити про ефективність роботи, то ми маємо чітко окреслити, якою є мета у створенні Кримської платформи. І тут ми бачимо кілька вимірів. По-перше, це тримати питання Криму на міжнародному порядку денному. По-друге, це дійсно просувати на порядок денний ті проблеми, які виникають у Криму. Це репресії, це порушення прав людини, це мілітаризація регіону. І по-третє, це демонстрація єдності країн світу у невизнанні окупації Криму Російською Федерацією. Ми можемо говорити про те, що важить тут і якість, і кількість. Що більше держав підтримують Кримську платформу, то більшою буде солідарність демонстрована Росії щодо незаконності її дій. Щодо якості, то тут, безумовно, грають роль і великі держави, і малі держави. Вони мають різні мотиви для того, щоб приєднуватись до Кримської платформи. Безумовно, це підтримка України, але для великих держав це можливість поставити Росію на місце і продемонструвати їй, що порушуючи права людини, порушуючи міжнародне право, вона може не претендувати на свій статус наддержави, вона може не претендувати на своє місце у Великій Сімці чи Великій Вісімці. Вона є агресором, і це ставлення до неї великих держав світу. Що стосується менших держав світу, які не менш важливі, то для них, для будь-якої малої держави, міжнародне право важить передусім, тому що для малої держави це означає захист з боку світового співтовариства в цілому від крупних агресивних держав або їхніх блоків. І відтак підтримка з боку малих держав для нас теж дуже значить, тому що вони формують ядро для Кримської платформи, ядро держав, які поділяють ті загрози, ті виклики з боку Російської Федерації або інших агресивних держав, які можуть виникнути в ближчі роки. Вот российский рефрен в этом вопросе заключается в том, что они говорят, что тема Крыма для них закрытая. Хотя в МИДе нашем заявили, что все же Россию на эту платформу пригласят. Вот как вы думаете, можно ли в рамках этой платформы выработать некую дорожную карту по деоккупации Крыма, если в ней не будет участвовать Россия? Росія неодноразово заявляла про те, що для неї закрите кримське питання, це правда. Однак, коли лише один гравець у всьому світі говорить про те, що кримське питання закрите, коли ніхто не визнає окупацію Криму, ми можемо говорити про те, що, по-перше, дійсно треба продовжувати працювати і формувати свої плани, і українська політика має бути проактивною. Ми маємо не тільки реагувати на заяви російської сторони, ми маємо просувати свої плани, свої дорожні карти, ми маємо активізувати цілу купу напрямків, в тому числі роботу в міжнародних судах, роботу в Європейському суді з захисту прав людини, для того, щоб просувати там ті проблеми, які в Україні виникають в Криму, і шукати шляхів, яких можна подолати. Що стосується російського
щодо заперечення цієї тематики, ну то, по-перше, ми можемо говорити про те, що ймовірно у Росії зміниться режим, і тоді ситуація могла би теж змінитися. І ми маємо бути готові до такої зміни режиму і мати вже готові плани для цього. А крім того, ми маємо зважати на міжнародну кон'юнктуру. Зараз вона вкрай сприятлива для України. Ми бачимо повне суголосся і Сполучених Штатів Америки, і Німеччини, і Франції щодо необхідності стримувати агресивну Росію. І, відповідно, ми можемо користуватися цим моментом, цим вікном можливостей для того, щоб просувати свою адженду незалежно від того, якою є щодо неї позиція Російської Федерації. Безусловно, это очень важно. И вот недавно Третий комитет Организации Объединенных Наций, вы знаете, принял резолюцию по нарушению прав человека в Крыму. Это уже 5-я резолюция, но ведь это на практике никак не влияет на действия и на агрессию России. Да, есть мощный документ, который хоть и носит рекомендательный характер, но там четко все правильно прописано. Но как это влияет все же на Россию, и чем вот эта платформа, которая создается, будет отличаться, допустим, от той же международной какой-то организации, которая принимает подобные документы с призывом России прекратить ее агрессию и уйти из наших территорий? По-перше, в міжнародному праві існує таке поняття, як persistent objector – той, хто постійно заперечує. Це дуже важливо з точки міжнародного права, коли держава постійно заперечує якийсь акт порушення міжнародного права, який вона так розцінює. Скажімо, низка держав світу категорично заперечували окупацію Латвії, Естонії та Литви Радянським Союзом. І це спрацювало лише через 70 років окупації, однак це спрацювало, і Латвія, Естонія та Литва, відповідно, говорять про відновлення своєї державності, а не про його здобуття, тому що низка держав ніколи не визнавала цієї окупації і не визнавала їхньої належності до Радянського Союзу. По-друге, документи, які ухвалюються Організацією Об'єднаних Націй, Організацією з безпеки та співробітництва у Європі, Радою Європою, є документами, хоча й не обов'язковими для виконання, але документами, на які можна спиратися потім у судових позовах, на які можна спиратися потім у рішеннях проти Російської Федерації і навіть у формуванні своєї політики санкційної проти Російської Федерації. Європейський Союз в цьому плані є дуже цікавим інструментом, тому що в Європейський Союз не включає в себе Росію, Росія не може ветувати, і відтак для нас рішення Європейського Союзу є чи не найбільш важливим у цьому плані, чи не найбільш цікавим. І, звісно, рішення Європейського суду з прав людини так. Ну, то есть в рамках платформы мы можем говорить об ужесточении санкционного давления на Россию? Так, тим більше, що платформа матиме декілька рівнів. Це рівень керівників держав, це рівень керівників Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, це парламентський вимір і це експертний вимір. І якщо у нас буде діалог на рівні глав держав і глав урядів, і особливо у поєднанні з главами Міністерства закордонних справ, то це можна говорити про те, що ми будемо формувати підґрунтя для збереження і посилення санкційного режиму. К санкциям Европейского Союза, кстати, против России за оккупацию Крыма и нарушение территориальной целостности Украины присоединились еще 4 страны. Это Черногория, Албания, Норвегия и Лихтенштейн. Об этом сообщается в заявлении Верховного представителя ЕС по иностранным делам и безопасности Жозефа Борреля. Давайте вместе его послушаем. Країни-кандидати Чорногорія та Албанія, Ліхтенштейн і Норвегія, що відносяться до Європейської асоціації вільної торгівлі та Європейської економічної зони, приєдналися до цього рішення Ради ЄС. Вони забезпечать відповідність своїх державних політик цьому рішенню Ради. Європейський Союз бере до відома такі зобов'язання і вітає їх. Что это означает и каково будет участие этих стран в санкционном давлении, насколько оно может быть эффективным? Тут ми можемо теж говорити про два виміри. Перший вимір полягає в тому, що ми пам'ятаємо, що у перші роки після введення санкцій проти Російської Федерації щороку були побоювання, чи будуть ці санкції скасовані чи ні, чи заблокує хтось виконання цих санкцій чи ні. Зараз, коли сформувалась майже автоматична система продовження санкцій, допоки Росія не чинить якихось кроків на вирішення проблеми, ми можемо говорити про те, що європейські санкції не лише здобули стабільності, а й набувають нових прихильників. І другий вимір тут полягає в тому, що з одного боку ці держави підтримують Україну, з іншого боку ці держави демонструють свою солідарність з Європейським Союзом, навіть не входячи до нього. Ось такі два вибори у поєднанні нам свідчать про те, що з одного боку ми маємо сильнішу підтримку України більшою кількістю держав, а з іншого боку ми бачимо, що і до Росії
дедалі більша кількість держав починає ставитися у відповідності до її статусу держави-агресора. Давайте к следующей теме, к Донбассу. Там сегодня прошли переговоры в трехсторонней контактной группе относительно Донбасса в формате видеоконференции. Также состоялось заседание политической, гуманитарной, экономической подгруппы, а также подгруппы по безопасности. Завтра, 25 ноября, состоится общее заседание на уровне руководителей делегации. Очень коротко, каковы ваши ожидания от завтрашней встречи? Я не є фахівцем з переговорів в рамках тристоронньої контактної групи, однак скористаюся цією нагодою, щоб сказати, що буквально сьогодні вийшла друком велика публікація аналітичних центрів, де брала участь і наша організація, і ще низка відомих в Україні аналітичних центрів, де ми запропонували свою політику до окупації, свої пропозиції щодо політики до окупації. Це документ, який є аполітичним, і нам здається, що зараз українська політика має бути більш проактивною, спиратися на вікно можливостей, які виникає в міжнародній кон'юнктурі, спиратися на те, що Україна має робити кроки першими і робити їх у низці царин, у політиці безпеки, у політиці прав людини. І мені здається, що очікувати чогось від ТКГ не варто. Варто виходити туди своїми кроками, бути більш проактивними і не реагувати на російські ініціативи в цій сфері. Чохсалонос, дуже дякую вам. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Ну а сегодня по завершению заседания в трехсторонней контактной группе подгруппы стало известно, что во время последнего заседания впервые Россия поддержала план боевиков по Донбассу за последние 6 лет, как в нашей студии заявила спикер главы украинской делегации в ТКГ Алексей Арестович. Он сказал, что украинская делегация попросила российскую сторону подтвердить это заявление в письменном виде к завтрашнему заседанию трехсторонней контактной группе. Значит, что предлагают боевики? Они хотят для начала создания дорожной карты с 15 шагов, предоставления президентом Владимиром Зеленским изменений в Конституцию для закрепления в ней отдельных районов Донецкой и Луганской областей. Эти изменения вместе с особым самоуправлением должны действовать до 2050 года. К этой статье также должно быть запрещено внесение изменений без мнения местного населения. Это мнение можно будет узнать во время референдума, который рекомендуют провести боевики в период с 2045 до 2049 года. 4-м пунктом обозначается проведение выборов до передачи границы. И 5-й пункт предусматривает принятие этого плана Верховной Рады Украины. Как вы поняли, этот предложение боевиков, оно нереально, заведомо невыполнимые условия сейчас ставятся России в трехсторонней контактной группе, как, впрочем, это они делали на протяжении 6 лет. Украина на переговорах в трехсторонней контактной группе по мирному урегулированию, ей не нужно быть готовой к компромиссам. Готовиться должна Россия. Об этом в комментарии УНН сказал представитель украинской делегации в ТКГ Алексей Арестович. Давайте вместе его послушаем. Зараз що відбулось? Франція і Німеччина повернулись. З новою адміністрацією США йдуть перемовини, щоб надали свого спецпредставника по Донбасу. Фактично існує фронт: США, Україна, Франція, Німеччина, ОБСЄ. І навпроти Росія. Нам не потрібен компроміс. Нам потрібно, щоб Росія виконала те, під чим поставив власний підпис президент Володимир Путін рік тому у Парижі. Якщо він цього не зробить, конкретною ціною буде посилення або збереження санкцій, а стратегічною ціною Росія вкотре отримає імідж країни, і він особисто, яка не виконує домовленості, які підписує. Андрій Татарук, командир добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення, миротворець та народний депутат України 8-го скликання. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Что думаете относительно вот этого плана, который представили сегодня боевики, которые представляли боевики как дорожную карту, и то, что именно сегодня, как стало известно, вот этот план поддержала Россия? К чему бы это? Це продовження послідовної політики Кремля щодо постійного тиску на українську владу. Для того, щоб ми визнали легітимність цих маріонеток, які керовані з Кремля в ОРДЛО,
і погодились на всі умови, які Кремль надиктує через цих маріонеток українській владі, на те, щоб ми дозволили їм мати окремий статус для того, щоб вони були повноцінними суб'єктами, які будуть впливати на зовнішній, ну і виходить на внутрішній і зовнішній ринки нашої держави. І саме страшне, що це дозволить Кремлю продовжувати свою руйнівну роботу щодо нашого євроатлантичного напрямку, який ми обрали собі, і майже зруйнує будь-які кроки нашої держави щодо набуття незалежності або розвитку як європейська країна. Ми просто залишимось буфером, який повністю підпорядковується Кремлю, слухається Кремля. І знаєте, як раніше кожного року їздили там керманичі в Кремль, чого ви зволите, що ви від нас хочете, то от ми то вам і зробимо забаганки. То Путін зараз хоче повернути саме в такий статус нашу державу. Його неймовірно дратує те, що ми чинимо опір, і тому він постійно тисне. Тисне за допомогою військової сили, за допомогою кібератаки, за допомогою своїх енергетичних санкцій. Пам'ятаємо, що він двічі намагався за допомогою зупинки газу примусити Україну, де власне і Європу вчиняти так, як хоче Путін. Тому це очевидний доказ того, що вся дипломатія Путіна зараз зводиться до брязкання зброєю. Нормальної дипломатичної роботи ми вже давно від нього не бачимо. І я, власне, належу до тієї категорії людей, яка і не очікує від нього притомної дипломатичної роботи, що свідчить про готовність домовлятись. Ну вот недавно появился... Вот про договоры. Недавно появился такой опрос среди украинцев, который провел Центр Разумкова. И, значит, с него следует, что почти половина опрошенных жителей Украины, это 44,8%, считают, что диалог с президентом России Путиным необходим для прекращения войны на востоке Украины. При этом примерно столько же, 43,9%, уверены, что целью России является получение контроля над всей Украиной. И об этом, как я сказала выше, свидетельствуют результаты опроса Центра Разумкова. Что скажете? Почти половина украинцев считают, что с Путиным нужно договариваться. Ну, дійсно, я можу стати і на першу сторону, яка категорично проти того, що, власне, вимагає Путін. Якщо ми будемо бачити цілі, які сповідують президент Російської Федерації і яку має сповідувати президент України, вони є протилежними за змістом, наповненням і метою досягнення. Путін хоче, як я раніше казав, підпорядкувати себе Україною, і про спосіб підпорядкування України він готовий домовлятись. Ми натомість, я б, наприклад, виступав за те, що ми можемо домовлятись про те, який спосіб і як будуть поступово знімати санкції після того, як російські окупаційні війська залишать нашу територію, в який спосіб і як Росія буде відшкодовувати збитки. Це є дійсно темою для розмови, і вона єдиною є прийнятна. Говорити зараз з Путіним про те, що ми готові поділити нашу територію, наших громадян, віддати йому підпорядкування, щоб він через них, через знищення цих територій, через знищення і катування цих громадян руйнував життя цілої країни, це просто неприпустимо, це абсурд. Можливо, я погоджуюсь з Ангелою Меркель, що стверджувала, що після зустрічі з Путіним вона побачила, що він знаходиться в альтернативній реальності. І всі ті, хто хочуть, щоб він зараз нам пропонував наше майбутнє з цього, знаєте, такого божевільного альтернативного світу, в якому він перебуває, ну це наражати себе і наше прийдешні покоління на велику небезпеку. Треба реально і тверезо оцінювати ситуацію і розуміти, що найкращий варіант примусити Російську Федерацію залишити нашу територію, забрати свої окупаційні війська і відшкодувати збитки – це потужно тиснути всім демократичним цивілізованим світом. І тоді Росія забереться геть з України, так як вони забрали з Афганістану. Давайте про це не забувати. Так як вони забрали Західної групи військ. Це не треба також ігнорувати. Росії треба потужно, об'єднавшись, дати в зуби, щоб вона просто перестала брязкати зброю, тому що ми на це насправді здатні. Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины от фракции «Слуга народа» Виталия Безгина. Он с нами сейчас на прямой связи по телефону. Пане Виталию, вітаю вас.
Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, у меня к вам один вопрос. Вот когда Верховная Рада Украины будет голосовать за пролонгацию закона о порядке местного самоуправления на Донбассе, планирует ли Верховная Рада в этом году голосовать за пролонгацию этого закона? Непросте питання насправді. Ви ж знаєте, що це безпосередньо наш комітет, який обіймається питаннями і державної влади, і місцевого самоврядування. Наразі немає ані дискусії з приводу пролонгації безпосередньо, як ви знаєте, немає жодного проєкту, який би пропонував пролонгацію. Я думаю, що враховуючи останні події, я маю на увазі, зокрема, і, наприклад, сьогоднішні там заяви історії на Росії по ТКГ, де вона відверто підіграє сепаратистам, і те, що в принципі ми ж маємо чесно казати, що закон про особливості місцевого. Пане Віталію? Алло. Я думав, що я перестав чути. Алло. Алло. Да, зараз чуємо, не чули вас. Так, а на чому я обірвався? Вы оборвались на том, что нет ни одного пока что законопроекта, который бы предусматривал пролонгацию. Я казав, що, власне, будь-якому голосуванню і розгляду навіть в нашому комітеті має передувати ретельна дискусія, оскільки ми розуміємо, що є, наприклад, сьогоднішні події, має на увазі заяви Росії в контексті діяльності в ТКГ. Плюс ми ж розуміємо, що даний закон, він фактично прив'язаний до дат, які давно прострочені. Тому, я думаю, перш ніж відбудеться непроста, доволі детальна парламентська дискусія за участі представників Офісу Президента, і, зокрема, за участі українських переговорників, які обіймаються тимчасово окупованими територіями. Зараз трохи завчасно говорити про пролонгацію. Тим не менш, ми ж розуміємо, що якщо розгляд цього питання буде, то пізніше грудня цього не станеться. Відповідно, найближчим часом, я думаю, будуть якісь предметні новини з цього приводу. Але наразі жодного процесу в цьому контексті немає. Дуже дякую вам, пане Віталію. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я хочу перейти с вами к следующей, не менее важной теме, к основному финансовому документу нашей страны, то бишь бюджету на 2021 год. Во вторник изданию «Левый берег» обширное интервью дал Ярослав Железняк, заместитель главы комитета Верховной Рады по вопросам финансов, налоговой и таможенной политики. Он говорил про будущий бюджет страны. И вот представитель фракции «Голос» спрогнозировал несвоевременное принятие главного финансового документа. Предлагаю вместе его послушать. Мені вже ясно, що до 1 грудня, як передбачає законодавство, в цілому документ не буде прийнятий. У першому читанні він був прийнятий 5 листопада, хоча Рада повинна була це зробити до 20 жовтня. Це сталося через брак голосів. Всі розуміли, що до місцевих виборів «Слуга народу» їх точно не збере за бюджет. Як ми пам'ятаємо, було зірвано навіть засідання бюджетного комітету через відсутність кворуму. Після виборів бюджет таки вдалося прийняти в першому читанні. Мы видим, что в этом году уже сроки принятия бюджета сорваны, то есть бюджет не будет принят до 1 декабря 2020 года. Вот как вы думаете, что стало причиной, и вернемся ли мы к той практике, что основной финансовый документ будет приниматься в новогоднюю ночь? Насправді я би не дуже фокусувався на тому, чи вони пропустять тиждень від 1 грудня, чи приймуть 10 грудня, наприклад. Це не має жодного значення, тому що насправді ми маємо набагато більші і серйозніші системні проблеми, які зараз просто є випробуванням для нашої країни. Ми бачимо, що умови, в яких ми працювали і як ми приймали бюджети, були з позитивною динамікою зростання економіки, і у нас було що планувати. Тепер ми бачимо катастрофічні просто цифри в тому, як провал іде в бюджетному наповненні. Ми бачимо, що Держказначейство вже не може забезпечувати державні програми. І, просто кажучи, для тих, хто зараз нас дивиться, в державі зараз майже немає грошей. І це якраз оця системна криза політична, про яку я наголошував неодноразово, призвела до такого економічного колапсу в нашій країні. Вони можуть написати все, що завгодно. Саме головне – пояснити не тільки народним депутатам, але й кожному громадянину, яким чином буде наповнення статей, які є видатковими. За рахунок чого президент, Верховна Рада там і Кабмін, за рахунок чого вони будуть наповнювати. Тому що можна написати будь-які цифри. Дуже хотілося б побачити саме фінальну версію, яку будуть
вносити вже в сесійну залу для голосування, чи буде вона реальною. Якщо вони будуть продовжувати перебувати в мильній бульбашці своїх ілюзій, що у них все добре і вони все контролюють, то нас буде чекати не менш важкий, ніж 2020, а буде і такий самий 2021 рік. Тому що окрім пандемії, яка очевидно зростає через некомпетентні дії влади і неспроможність зупинити зростання кількості захворюваних, ми ще будемо мати дуже погану ситуацію в економічному секторі, тому що постійні локдауни, які плануються, які вже призвели, вони насправді дуже погіршили життя багатьох українців. Як з цього всього будуть виходити? Ну тут треба думати головою, а не іншими частинами тіла. Давайте подключим к нашей дискуссии Бориса Кушнірука, експерта з економічних, енергетичних та фінансових питань. Ви з нами на прямому зв'язку. Пане Борисе, вітаю вас. Витаю. В бюджет 2021 года, значит, заложили $1,5 миллиарда от МВФ и других международных финансовых организаций. Вот что будет, если этих денег все-таки не будет, и мы не получим эти транши? Тем более, что уже в сентябре 2021 года нам необходимо будет отдать долг в размере $3 миллиардов. Ну, скажімо так, я не бачу на сьогоднішній момент проблем з погашенням боргів, тому що, да, уряд буде відчувати проблеми з ресурсами, але все ж таки ті золотовалютні резерви, які ми формували протягом останніх 5 років, вони, в принципі, дозволяють принаймні наступний рік закрити по зовнішнім зобов'язанням без особливих складнощів. Інша справа, що я погоджуюсь з тезою, яку ваш там гість говорить, я не знаю, хто це, що сама невизначеність ситуації і управління ситуації, які ми спостерігаємо, він не дозволяє планувати і бізнесу свою діяльність, тому оця ситуація невизначеності, жахливі проблеми, з якими зіштовхується не тільки сектор безпосередньо, який займається продажами, а і ті, хто виробляє продукцію в межах країни. Малий та середній бізнес займається виробництвом продукції для споживання населення. І якщо цього споживання не буде, то, відповідно, по ним дуже суттєвий удар наноситься. І для них поки що жодних заходів підтримки немає з боку уряду, бо, схоже, він навіть не усвідомлює, що ця проблема теж дуже суттєва. Дуже дякую вам, пане Борису. Борис Кушнірук був з нами на прямому зв'язку, експерт з економічних, енергетичних та финансовых питань. Пане Андрею, вот сегодня мы слышали Милованова, который сказал, что вероятнее всего в этом году транша от МВФ мы не получим. Чем это нам грозит? Ну, очевидно, що врешті-решт чиновники, які зараз приймають рішення, почали казати правду. І то це тільки рівень радників, тому що пан Милованов тепер пішов радником до голови Офісу президента Єрмака. Я не розумію, чому це голові Офісу потрібен такий тепер рівень радників, які майже створюють з нього якогось віце-президента. Але тим не менш, це вже проблема самого президента Зеленського, який має нарешті прислухатись до того, що йому казали протягом року. Що якщо він буде сумбурно проводити внутрішню і зовнішню політику, якщо він буде ігнорувати підтримку Заходу, то очевидно, що це призведе до того, що гроші вони просто так давати не будуть. І його роль Голобородька, де він просто всіх посилав в відомому напрямку і потім вирішував ситуацію з, скажімо, позитивом для країни, ну це залишиться в його уяві або в серіалі, який він продовжує, можливо, програвати в голові. Зараз для нас відсутність допомоги МВФ насправді свідчить про декілька важливих факторів. Перше, що вони не довіряють діючій українській владі в тому, як вони виконують взяті зобов'язання. Це перше. По-друге, це потужний сигнал інвесторам, що з Україною поки що не можна мати справу. І тому це пролонговано буде мати також наслідки для нашої економіки, тому що відсутність довгих і дешевих кредитів від МВФ так само зупиняє і інші інвестиції, які могли б заходити в Україну. Для Зеленського це насправді буде не тільки холодним душем, а я би навіть назвав, що це холодною ополонкою, в яку він має нирнути і винирнути з тверезою головою, що якщо він не перестане підігравати олігархічним інтересам, якщо він не перестане втручатись в діяльність антикорупційних органів, які були створені для того, щоб
встановити певні баланси щодо корупційних оборудок вищих посадових осіб. Якщо він не перестане втручатись в діяльність незалежних інституцій, на кшталт Національного банку і так далі, є ціла низка вимог до персональної його діяльності, то для цієї країни ми будемо розплачуватись за недолугість і недбалість як президента, так і всієї нашої української влади. На жаль. Дякую. Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Чох Сагулнос. Я хочу перейти к следующей не менее важной теме. Администрация общих служб, что занимается вопросами смены президента, сообщила Джо Байдену, что готова начать процесс передачи полномочий. Отмечается, что после нескольких недель оспаривания результатов действующий президент США Дональд Трамп все же разрешил чиновникам администрации общих служб во главе с Эмили Мерфи начать процесс передачи власти. Я хочу подякувати Емілі Мерфі із адміністрації загальних служб за її відданість нашій країні. Ми продовжимо нашу боротьбу, і я вірю, що ми переможемо. Тим не менше, в інтересах нашої країни я рекомендую Емілі та її команді зробити те, що необхідно щодо першочергових протоколів, та порадив своїй команді зробити те саме. С нами сейчас на прямой связи Игорь Айзенберг, профессор, заведующий кафедрой компьютер-сайенс университету Манхэттен-колледж в Нью-Йорке. Пане Игорь, витаю вас, здравствуйте. Доброго вечера, витаю вас. Добрый вечер, да. Ну, начался сейчас уже процесс транзита власти, и вот сам Трамп уже запускает этот процесс передачи. Говорит ли это о том, что Дональд Трамп все же уже смирился со своим поражением? Ну, дивіться, у нього, власне, немає вибору, тому що він програв. Це очевидно для всіх. Ну, він не визнав досі своєї поразки, навряд чи він її визнає. Тобто цивілізована передача влади в Сполучених Штатах відбувається зазвичай як? Коли результати виборів не викликають сумніву, як правило, через день-два після виборів, не пізніше. Ну, так було і цього разу, 7 листопада. Той, хто програв, він визнає свою поразку і вітає переможця. І якщо програв чинний президент, то відбувається передача влади. Тобто цей процес ініціюється одразу. Цього разу так не було. Трамп досі своєї поразки не визнав. І от той твіт, який ви процитували, він про це свідчить. Він же каже, що він впевнений в тому, що він переможе, але тим не менше він дозволив почати процес передачі влади. Ну, власне, в тому, що він програв, немає сумніву. По-перше, він програв вибори. По-друге, результати виборів вже сертифіковані в достатній кількості штатів для того, щоб ці штати призначили більше 270 виборщиків у колегію, які проголосують 14 грудня за Джо Байдена. Тобто цей процес розпочався вчора ввечері. І він йде сьогодні. Це добре, хоча більше 2 тижнів втрачено. Мы видим, что Жозеф Байден уже определился с кандидатурами на ключевые посты. Вот и речь идет об Энтони Блинкена на пост госсекретаря США. И вот советником по нацбезопасности, вероятнее, Жозеф Байден назначит Джейка Салливана. Вот что вы можете сказать по поводу этих кандидатур и вот насколько они будут поддерживать нашу страну, Украину, в вопросе территориальной целостности Украины, насколько можно ожидать? Це дуже сильні кандидатури, тому що це професіонали. Щодо Блінкена, це дуже досвідчена людина. Він має дуже великий досвід роботи в Державному департаменті. Він був заступником державного секретаря за адміністрацією Обами. І він займає дуже жорстку позицію щодо Росії, російської агресії. Він дуже підтримує Україну. Він, до речі, коли він був заступником держсекретаря в адміністрації Обами, він також входив, коли він не був заступником держсекретаря, він входив до команди тодішнього віце-президента Байдена. Він виступав за те, щоб Україна отримувала американську військову допомогу. Постійно виступав за це. Він дуже великий прихильник НАТО, відновлення американського лідерства в НАТО. Тобто це дуже добре для України.
Так само, як і Саліван. Він досвідчена дуже людина, він має дуже великий досвід роботи в сфері національної безпеки. І він так само дуже жорстко ставиться до Росії, російського втручання у світ, російської гібридної агресії проти всього цивілізованого світу. Тобто, щодо Блінкена ще така цікава деталь. Блінкен має такі неформальні дуже зв'язки з Європою взагалі, тому що він велику частину свого дитинства він провів у Франції. Тобто він є дуже великим прихильником зміцнення НАТО і зміцнення Євросоюзу, і зміцнення стосунків Сполучених Штатів з європейськими країнами. Тобто для України це дуже добре, тому що це означає, що будуть зовнішньою політикою та безпекою Сполучених Штатів будуть займатися люди, які абсолютно будуть підтримувати боротьбу України за відновлення територіальної цілісності. Скажите, а как это может проявляться? Вот при Дональде Трампе мы видели, как он проводил такую относительно мягкую политику в отношении России. Жозеф Байден же неоднократно заявлял о том, что основным приоритетом в внешней политике у него будет поддержка Украины, помощь Украине в сопротивлении ее российской агрессии. Вот как вы думаете, в чем это будет проявляться? Кроме слов обеспокоенности и так далее, увидим ли мы какие-то практические шаги в этом направлении и что это может быть? Ми побачимо такі практичні кроки, перш за все, як буде виконуватись відомий закон про санкції від 2 серпня 2017 року, який адміністрація Трампа просто саботувала. Був повний саботаж, тому що цей закон передбачає жорсткі санкції проти російського оборонного сектору, які взагалі ніколи не були введені. Цей закон передбачає санкції проти найближчого кола Путіна, він визначає, що таке найближче коло Путіна, тобто це вся політична олігархічна еліта так звана російська. Цей закон передбачає санкції проти них, які ніколи не було введено в дію. А зараз це все буде виконуватись, і з цього почнеться. І просто зважте ще на те, що окрім того, що Джо Байден, він просто зробить зовнішню американську політику американською за сутністю своєю. Тобто, звичайно, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну, вони будуть протидіяти російській агресії, але є ще два моменти. Взагалі всі демократичні адміністрації, вони дуже переймаються проблемами прав людини. Що для вашої, скажімо, аудиторії кримсько-татарської частини, я вважаю, що це дуже важливо. Це важливо для всіх. Для демократичних адміністрацій це завжди дуже велика частина американської політики. Але крім того, ще один момент. Джо Байден ніколи не забуде, що Росія втручалася в американські вибори у 2016 році і ніколи не була за це покарана. Тобто, і ви побачите, що буде дуже жорстка політика щодо Росії, а Україну, звичайно, що адміністрація Байдена буде підтримувати, просто повернеться до офіційної американської політики щодо України. А сильна, демократична Україна, яка є частиною Європи, яка інтегрована в євроатлантичні структури, це просто в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів. Це в інтересах Сполучених Штатів. Тому буде всіляка підтримка з боку Сполучених Штатів. Дуже дякую, Чохсагул, нас, что нашли время и подключились к нам в эфир. Игорь Айзенберг был с нами на прямой связи, профессор, заведующий кафедрой компьютер-сайенс университету Манхэттен-колледж в Нью-Йорке. Ну а я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться. Но оставайтесь Первым крымстарским телеканалом. Буквально через несколько минут эфир продолжает программа «Прайм» Спиридонов. У него в гостях будет известный журналист и публицист Сергей Бережной. Не пропустите. Корушкевич.